Вітаю, шановні телеглядачі! Ви дивитесь прогноз погоди, з якої сторони покаже себе другий день листопада. Про це вам залюбки розповім я, Антон Поцелуєв. Почнемо. Отже, у п'ятницю на території України прогнозується як похмуре небо та опади, так і мінлива хмарність, а подекуди можливо буде побачити і зовсім ясний небосхил. Середня денна температура повітря по країні становитиме плюс 13 градусів. Далі детальніше про погоду у кожному з регіонів. У центральній Україні добові температурні показники складатимуть від 5 до 12 градусів тепла. У Полтаві й Черкасах в день хмари розходитимуться неодноразово, щоб пропустити сонячне світло. У Кропивницькому невеликі прояснення можливі лише по обіді. На ось опадів у регіоні не передбачається. На півдні термометри впродовж доби показуватимуть від 8 до 18 градусів з позначкою плюс. В Одесі з ночі до пізнього вечора спостерігатиметься похмуре небо. Парасольки мешканцям міста знадобляться вночі та опівдні. У Херсоні опадів не очікується, але сонце прогляне тут тільки у середині дня. 2 листопада місяць знаходиться у сузір'ї Лева. Астрологи вважають, що це гарний час для починань та ризикових справ. Грошові угоди вирішаться сприятливо, а ось домашні турботи слід відкласти на потім. А тепер про прогнози для західних районів. Тут температура повітря впродовж доби коливатиметься в межах 11-18 градусів вище за нуль. У Рівному небо посвітлішає вже після заходу сонця. У Львові короткочасні прояснення передбачаються зранку і до пізнього вечора. У Івано-Франківську, окрім мінливої хмарності, провіщається ще й туман. У північній частині країни мінімальна температура повітря – плюс 4, максимальна денна сягне 12 градусів тепла. Чернігову метеорологи пророкують сірі хмари та дощ, що поливатиме місто з ночі та до початку вечора. У Сумах та Житомирі хмари інколи розходитимуться, однак в останньому все одно опівночі дощитиме. Схід України дощові хмари на цей раз обійдуть стороною. Взагалі тут прогнозується погожий день, але ближче до вечора деінде можливо побачити сіре небо. Місцеві термометри впродовж доби показуватимуть від 1 до 13 градусів вище за нуль. Атмосферний тиск цього дня складатиме 777 міліметрів ртутного стовпчика. Найвищий рівень вологості очікується вночі та зранку – 90%. Швидкість південно-східного вітру – 4-6 метрів на секунду. А зараз докладніше про погоду у східних районах. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 1-2 градуси тепла, а в день прогнозується максимум плюс 11. У Северодонецьку небо залишатиметься чистим протягом всієї п'ятниці. У Луганськ і Алчевськ невеликі хмари зайдуть вранці, однак ненадовго вони там затримаються. У Донецькій області нічні температурні показники становитимуть від 1 до 7 градусів тепла. О півдні вони коливатимуться в межах 10-12 градусів. Основну частину доби тут пануватиме невелика хмарність з частими проясненнями, але вечір скрізь обіцяє бути ясним. На Дніпропетровщині о півночі очікується від 4 до 6 градусів тепла, а в день від 10 до 13. Павлоград впродовж п'ятниці не потурбує жодна хмара. У Дніпрі та Кривому Розі вони з'являться ще до світанку, але в день сонце неодноразово проглядатиме крізь цю білу завісу. Ввечері передбачається похмуре небо. І про прогнози синоптиків для столиці України. За добової температури повітря від 8 до 11 градусів тепла свій день Київ почне з сильної хмарності. Зранку і по обіді дощитиме, тільки ввечері на столичному небосхилі можливі невеликі прояснення. Ось такою буде погода в п'ятницю 2 листопада. Запам'ятайте, дощ – це не привід для суму. Яскрава парасолька, взуття, що не промикає, та щирі посмішки близьких людей. І ви навіть не помітите поганий настрій природи. Вдачі вам, та до нових зустрічей у нашій студії.